Привіт! Сьогодні ми підготували для вас топ цікавих фактів про неймовірно милу породу собак – французьких бульдогів. Факт 1. Походження. Насправді, не дивлячись на те, що ці бульдоги французькі, коріння їхнє походить з Англії, а вже потім їх завезли до Франції. Хоча французи та англійці досі сперечаються щодо того, хто був першим. Загалом вважається, що спочатку це були домашні улюбленці в англійських швачок, які потім, мігруючи до Франції, привезли з собою цю породу собак. Потім цих тварин запримітила французька еліта і понеслась. Факт 2. Французькі бульдоги – чудові компаньйони. Вони веселі, життєрадісні, віддано люблять своїх власників та не можуть довго лишатися на самоті. Враховуйте це, якщо збираєтесь завести цю породу, але вас часто та довго не буває вдома. А ще вони не дуже гавкучі, але водночас полюбляють розмовляти, так би кажучи, своєю власною мовою. Позіхати, нявкати, хрюкати, гільготіти та співати. Факт 3. Французькі бульдоги зовсім не вміють плавати. Це зумовлено їхньою будовою тіла, тому будьте уважні, якщо відпочиваєте разом зі своїм бульдожкою десь біля водойм або біля басейну. Факт 4. У французьких бульдогів існує два типи вух. Перший – це вуха у формі трояндової пелюстки, а другий – стоячі вуха, які нагадують вуха кажанів. Першій формі віддають перевагу англійські заводчики, оскільки вважають її оригінальною. А другі – американські власники. Факт 5. Поціновувачів цієї породи багатько й серед відомих людей. Так, французький модельєр Ів Сен-Лоран завжди заводив лише цю породу і всіх собак називав однаково – мужик. Мужик перший, мужик другий, мужик третій. Це прям як Геральт всіх своїх коней називав пліточками. Також відомими власниками французьких бульдогів є Леонардо Ді Капріо, Різ Уізерспун та Леді Гага. Друзі, а які цікаві факти про цю породу знаєте ви? Діліться з нами в коментарях і до зустрічі в наступних відео. Па-па!